Київська агломерація готова до повторного нападу росіян і не панікує. Як місто Боярка зустріла 24 лютого і до чого готується тепер? Ворог у тилу. Як батюшки московської патріархії паляться на співпраці із окупантами? І скільки ще існуватиме мережа РПЦ у передмісті столиці? Армія, мова, віра. Віра? Чому депутати Європейської солідарності Петра Порошенка кришують московський патріархат? І чи буде реакція на це п'ятого президента, одного з батьків Томосу? Вся Україна 24 лютого прокинулась від страшної новини. Почалась повномасштабна війна. Та на паніку часу не було. Вже зранку депутати зібрались на сесію, а під міськраду прийшли сотні місцевих. Вже 24-го, близько, мабуть, 11-ї, можливо, години, в першій половині дня, зібралася певна частина мешканців боярських, які мали досвід тримання зброї. Різні люди. Я навіть не знав, що в Боярці є такі люди, живуть. Були бійці з іноземного французького легіону, багато інших інструкторів, ветерани. Людей організували у добровольчий батальйон. Його склад – аж 1700 осіб. Вже у перші дні війни частина із добровольців отримала зброю. Тим часом саме місто готувалось до оборони. Перші дні це комунальні служби зразу підключились до роботи, тому що і помімо комунальних, ті підприємців, у яких була техніка, крани, все. Самі мешканці кажуть, у мене є там бетонні фундаментні блоки, тобто приносили, віддавали. Боярка – місто на південному заході столиці з населенням у 35 тисяч мешканців. Центр об'єднаної територіальної громади. Один із ключових форпостів у лінії оборони столиці. Має стратегічне значення, оскільки знаходиться між загальнодержавними автошляхами Київ-Чоп та Київ-Одеса. Також через Боярку проходить залізниця і працює залізнична станція. З 2015 року міським головою, а з 2020 головою Боярської ОТГ є Олександр Зарубін. За кілька днів отого бліцкригу росіяни дійшли до меж Боярської ОТГ, розповідає очільник громади Олександр Зарубін. Вони спустилися вниз через Житомирську трасу, намагалися пройти напряму по Житомирській через Стоянку, але їх там зупинили наші збройні сили і вони намагалися через Ясногородку сунутись вниз. А наступне село після Ясногородки, це ось буквально через поле і лісок, там кілометр, вже перше село нашої громади. Мета окупантів після Житомирської – перерізати ще й Одеську трасу, захопити аеропорт у Василькові і взяти столицю в оточення. Було дуже важко. Всі ми чекали і знали, що вони будуть йти і наступними після Ірпеня, нижче, наступне місто було Боярка. В громаді почали сплановану евакуацію. Ми домовилися з Укрзалізницею, і так як маємо залізничні дві станції, залізничну колію, це були евакуаційні потяги, якими ми вивозили на захід. Всіх. Тобто ми ж, це з усіх, не тільки з нашої громади. Це було 9 евакуаційних потягів, які відправилися з нашої станції. Вже зараз зрозуміло, своєчасні рішення місцевої влади врятували життя біженців з Ірпеня, Бучі, Гостомеля та навіть Києва. Перші потяги взагалі були страшні. Чесно, страшні в плані тому, що замість, якщо там десь скільки місць, то було в два рази більше людей в одному вагоні. Стоячи на одній нозі, десь у когось на руках. Поряд із владою самоорганізувались і місцеві мешканці. Боярський гуманітарний штаб у лютому-березні нагадував вулик, пригадує Тетяна Кочкова. Прийшла до мене дівчинка Юля, яка сказала, я працюю на мастер-шеф. Я знаю, як організувати харчування. Я готова взяти на себе цю частину роботи. Приходив підприємець, сказав, в мене кейтерингова компанія. Я так склалася, я приїхав до вас у Боярку, у мене є тут склади. Я готовий
годувати. Наш Боярський хлібзавод відновив печі, які пекли хліб. Тоді у Боярці щодня годували до 2000 людей – містян, біженців, членів Добробату, військових. Зрештою, завдяки героїчному опору Збройних сил, а також природній перешкоді – річці Ірпінь, яку ворог не зміг форсувати, місто уникло окупації. Наразі усі висновки зроблено. Повторення бліцкригу неможливе, запевняє Олександр Зарубін. Зроблено навіть більше, ніж ставилося завданням, ну, військовими завданнями нам. Тобто столиця може розраховувати на допомогу? Столиця і має розраховувати, і розраховувала, і Боярка буде завжди робити все, наша громада, щоб і наші громадяни спокійніше себе відчували. Соціальні, економічні, військові виклики зрозумілі. Вони назовні. Та у тилу недооцінений виклик – диверсійна роль опорних пунктів Росії, які творяться на базі церков Московського патріархату. Найскандальніша історія у селі Катюжанка, що неподалік столиці. Там храм Російської православної церкви в Україні став базою окупаційних військ. Село Катюжанка Вишгородського району було окуповане росіянами вже 25 лютого. За інформацією зі ЗМІ, активну допомогу та підтримку окупантам надав настоятель храму архістратига Михаїла РПЦ в Україні отець Олександр Бонар. На відео, яке оприлюднили пропагандисти з Russia Today, видно, як військові розвантажують речі біля храму. На тому ж відео присутній і державний зрадник, колишній нардеп від партії регіонів Олег Царьов. Тим часом у Бородянці, що на Київщині, священник Московського патріархату Віктор Талько під час окупації здав росіянам свого колегу з ПЦУ, включно із місцем проживання. Крім того, він допомагав росіянам викрадати людей, вивозячи їх у Білорусь під виглядом евакуації, повідомляють ЗМІ. Факти співпраці московського духовенства в Україні з окупантами або виправдання їхніх дій не поодинокі. Ми бачимо, що і Херсон, священники їхні виступають і скажуть, що ми за Росію, і ми молимося за Росію, і ми молимося за патріарха. І всі території, які зараз є під окупацією, багато єпископів їхні і надалі показують, що вони моляться за Росію. З часом вже повномасштабного вторгнення, якщо десь на сході чи на півдні, наприклад, про Бучу говорили, що це постановка, що це все не по-справжньому, то тут вони не могли цього сказати, що це не по-справжньому, але вони тут говорили інше. Це покарання за гріхи, от українці повинні смиритися, терпіти, Росія наситить свою помсту, насититься нею, і тоді все буде добре. Боярка ще до повномасштабної війни взялася допомагати громадам звільнятися від опіки Московського патріархату. Найперше – у філії Київського військового ліцею імені Богуна. Тут до останнього часу порядкував такий собі Валерій Дьомін. Цей піп війну на Донбасі називав громадянською, а участь російських військ заперечував. Росія, російський народ, нам не враг. Ну, а чому він український проти нас воює на сході? А хто він? Хто такий він? Росія, хто російські регулярні війська на сході воюють проти нас. Розкажи мені, Сережа, от як воєнний чоловік теж. Я, кстати, має бути капеланом, що я знаю, і воєнний став церковний. Назови мені хоч одну дивізію, полк, підрозділення. Назови, щоб там була воїнська частина. Неодноразово хоч наші один. Військові брали в полон росіян. Офіційний, Сережа, які є. Сережа, давай не будемо таляля, ці фейки. Після втручання керівництва військового ліцею, московського священника таки попросили на вихід, а храм приєднався до православної церкви в Україні. На сьогодні у Боярській ОТГ функціонують 8 парафій Московського патріархату, зокрема 6 із них у самій Боярці. У селі Тарасівка Боярської ОТГ окупався все той же агент «Русского міра» священник РПЦ Валерій Дьомін.
Міський голова Зарубін вже у березні сам пішов на зустріч із активом московських парафій. Заявив, не дадуть перешкоджати людям іти до ПЦУ. Далі виконує свою обіцянку. На минулому тижні я зустрічався в Тарасівці з отцом Володимиром, здається. Де ще раз йому окремо запропонував перехід, звичайно, там з повним там збереженням його, там всього, все, що є. На що отримав відповідь ні. І, чесно кажу, я як керівник об'єднаної громади буду зараз, і я йому також це сказав, буду починати збирати громаду по кожній церкві, по кожній по кожному закладу Московського патріархату, починаючи з Тарасівки. Зрештою, нічого дивного, що московські священники чинять опір навіть перед лицем війни, яку самі погукали в Україну. Їх так учили. України немає, а помісна церква не дійсна. Але в колі цих сектантів раптом опинилися лідери місцевої організації партії Петра Порошенка. Європейська солідарність – політична сила, яка устами свого лідера дотримується гасла «Армія, мова, віра». Депутат від партії «Європейська солідарність» у Боярській міській раді Сергій Ірклієнко, директор Державного центру підвищення кваліфікації працівників лісового господарства. На території «Укрцентр кадри лісу» дав дозвіл на будівництво культової споруди Московського патріархату. У храмі настоятелем є Андрій Бондарук, клірик церкви, центр якої перебуває в Україні-агресорі – Російській Федерації. Депутат від «Європейської солідарності» в Боярській міській раді, який є керівником державного підприємства. У нього розташована церква Московського патріархату, і він її підтримує. Тобто я підтверджую оці слова. Недільного ранку прийшли на територію державної установи, де у храмі з довгою назвою порядкує отець Андрій Бондарук. Спитали, чи готова парафія виконати волю людей, які проголосують за перехід до ПЦУ. У відповідь отримали набір кліше і звинувачень. Ви мені говорите, що у вас московський патріархат. Я вам хрест вложу. У нас не московський патріархат. Що вам ще потрібно? Поклон перед вами забити. У нас 90-го року не було московського патріархату. Не було. Тому що московський патріархат юридично розпростирається на Москву і на Московську область. Зараз Зарубін наговорив дуже багато, на 3 статті наговорив наш мер міста зараз. Далі московський клірик згадав і війну, і що не час розбурхувати суспільство. Зрештою пішла і важка артилерія. Згадав потужних покровителів. Ми живемо в умовах таких, да? От коли нас іде війна, да? На Україні. І ми боремо свою державу. І говорить президент України, що питання церкви піднімати не потрібно. Голова СБУ, говорить Баканов, піднімати церкву не потрібно. Говорить монастирський, який прихожанин нашої церкви, УПЦ. А ви запитаєте у Баканова і у монастирського, чому вони ходять до УПЦ? Ви підіть, репортаж зробіть, кстати, і запитаєте в них. Ніхто силою нікого ні звідки виганяти не збирається, апелює Олександр Зарубін. Буде так, як вирішить громада. Ми хочемо вмовити їх перейти і служити людям нашої громади саме вже не у стінах руського міра, ну і московської церкви. Тому що все одно, як би вони не казали, вони служать і продовжують молитися всім тим російським своїм вищим агентам, як у них там, ФСБ. А от рішення про перехід міг би захистити керівник установи, на території якої працює храм, депутат Європейської солідарності Петра Порошенка Сергій Ірклієнко. Звичайно, як кожне підприємство, воно підтримувало, допомагало в будівництві, там в тому, там як розвивалась територія, як це все здійснювалось, ну не без цього. Особисто завжди, якби керівник підтримував. Я думаю, що він має таку важливу думку,
да, щодо має такий авторитет. Да. Але депутат Ірклієнко не говіркий. Враження не справляє навіть ім'я лідера Петра Порошенка, який боровся за утвердження української церкви, бо це національна безпека держави. Без коментарів. Розкажіть, будь ласка, чому це без коментарів. Залишається? Без коментарів. Ребят, ну, поясніть свою позицію. Не хочу я вам пояснити свою позицію. Чому? От не хочу пояснити. Знімайте, без коментарів. Саму «Європейську солідарність» Петра Порошенка у Боярській міській раді очолює такий собі Вадим Гедульянов. У минулому активний член партії регіонів на Одещині, де був довіреною особою одіозного мера Труханова, також прихильник московського патріархату. У Боярці розгублені. Чи то у місцевих порошенківців кульгає партійна дисципліна, чи гасло «Армія, мова, віра» від початку фальшиве. Але ж у сусідній Білогородці представник Європейської солідарності у перших рядах у боротьбі за помісну церкву. Днями там провели голосування про вихід двох храмів із московського патріархату. Незважаючи на перешкоди з боку голови Державної служби з етнополітики та свободи совісті, там Олені Богдан просто кричали «Ганьба!». Це агресивно, але шановне товариство, деяка незручна правда. Віряни УПЦ теж служать в ЗСУ. Родичі священиків УПЦ теж служать в ЗСУ. І поки суспільство всередині України розуміє одне одного, чує одне одного, ми всі разом міцніші, в іншому разі ми слабші, і це точно буде працювати на ворога. Вона свідомо зміщувала акценти, вона намагалася ввести в оману громаду, вона хотіла сказати, що ми не маємо права на це зібрання, на це голосування і на це рішення. Останні такі збори відбулись у Білогородці 26 червня. Тут громада проголосувала за перехід Свято-Михайлівського храму з підпорядкування Московської церкви до ПЦУ. Із 380 учасників зібрання лише один проти. Рішення ухвалене. Голосувати, брати участь у зборах мали тільки мешканці Білогородки і Шевченково, тобто які зареєстровані тут. Ми злагоджено провели ці збори, ми належним чином проголосували. Зараз ми готуємо документи і, відповідно, реєструємо. Самоорганізація громад Київщини у мирному вирішенні церковного питання по-справжньому налякала московське духовенство. Ті вдалися до останнього аргументу – лукавої дипломатії, коли руками промосковських чиновників утнули примирительну зустріч з представниками ПЦУ. Цим круглим столом, який організували аж у Софії Київській, керував цілий міністр культури Ткаченко, а Одесною від нього поганьблена вірянами Олена Богдан. Хоча після Катюжанки, Бородянки, Херсонщини більшості українців зрозуміло, де яка церква, наголошують віряни. Ці люди тут або на завданні, або у відрядженні. І українська ідея їх абсолютно не турбує. Це печерні українофоби, відверті колаборанти або агенти Кремля. Тим часом Боярка, як і більшість міст воюючої України, поглиблює боротьбу з усім російським. Ще 2016-го перейменували аж 40 вулиць у рамках декомунізації. На останній сесії міста взялися і за дерусифікацію. 35 вулиць отримали нові українські імена. На звалище пішов і трубадур комуністів Маяковський, місце якого заступив герой України Симон Петлюра. Я прошу підтримати ініціативу військовослужбовців і людей, які зараз служать у Збройних силах, і ті, які наші зараз боярські хлопці і дівчата перебувають у Збройних силах, перейменувати вулицю Маяковського на честь Героя України, командира, головного атамана армії Української Народної Республіки, тієї самої армії, яка тут у Боярці била російських окупантів у 18-му році, в 19-му, і в 20-му, в 21-му. Людина, яка десятки разів бувала з Боярку.
Окрема увага до сучасних героїв-боярчан, які загинули після початку повномасштабного вторгнення Росії. Серед них фотожурналіст Макс Левін, якого стратили росіяни під час боїв на Київщині. Він, як фотожурналіст, перший кинувся в гирло війниці. Тобто він нас забучує, ну, там, де Матижин, де от напрямок, він там був. І, наскільки я знаю, останні... Ну, розслідування довело то, що його не просто там застрелили, як він переходив, а його іменно стратили. От. І зараз ця вулиця буде нести ім'я, ну, нашого місцевого героя. Боярка, колись символ комуністичної пропаганди, крок за кроком відновлює свою гідність. Декомунізація, дерусифікація та звільнення релігійних громад від тенет московського патріархату – чудова історія, яка може стати хрестоматійною у житті столичної агломерації. Ще б кожен, хто пропагує гасло «Армія, мова, віра», включився у відкритий бій із демонами «Русского мира».